Як ви продаєтеся? І от наступне питання. Скажіть, чи за власні гроші ви будуєте? Чи, можливо, так само? Це ж нічого поганого в цьому по великому рахунку немає, якщо у вас в проєкті 10 будинків, наприклад, будуючи перший будинок, побудувати його на гроші інвесторів або покупців, а потім уже, якби, продаючи далі квартири, собі розвивати бізнес. Як ви це робите? Як ваша компанія це робить? Будувати на кошти інвесторів – це дуже ризиковано з точки зору репутації, з точки зору взагалі завершення проєкту. Тому у кожного девелопера має бути сформований свій резервний фонд, яким він оперує, незалежно від того, чи приходить зараз покупець, чи не приходить зараз покупець. Тому от, власне, наша компанія, тобто, от має такий фонд, і ми будуємо, скажімо так, за свої кошти. Ну, при цьому співпрацюємо з ринком, тому що, скажімо так, зараз такий час, що люди готові до інвестицій, хоча якби з одної сторони говорять, що ні, там це ризиковано, але з іншої сторони там вони як альтернативи інвестуванню там такого там зрозумілого там механізму, тобто поки що немає, тому і люди інвестують. Ну, є, повторюю ще раз, суспільний інтерес і дуже великий суспільний контроль, тобто який дозволяє там людині там навіть побути в інтернеті, почитати, тобто розібратись, навіть той же самий містобудівний кадастр, який повністю працюючий, повністю відкритий, і ти можеш побачити, чи взагалі там банально, чи там цільове призначення там чи зонально, тобто, чи це територія житлової забудови, чи там просто склад має бути, чи там затверджений детальний план території, чи там його взагалі немає. Тобто, це робиться там 3 хвилини. Ну, от, власне, людина перевірила. Перевірила, як могла, зробила свій вибір, який з нею укладається договір, і наскільки потім, якщо будуть якісь ризики, можна його оскаржити якось в суді. Ну, тут вже на вибір девелопера, тобто є багато механізмів укладання договорів, тобто і фактично більшість з них, тобто вони стандартні у всіх девелоперів, і сам механізм укладання договору – це також певна складова того, чи там чи захист інвестора як такого більший чи менший. Але це все також тут на сайті Loan, тобто там є коментар юриста, і можна побачити по кожному девелоперу, який механізм укладання договору. І повторюсь, якщо людина готова до інвестицій, вона має зважити всі ризики, після цього приймати рішення. А зараз дуже популярно, і є вже такі випадки, коли один забудовник добудовує будинки іншого. Скажіть, будь ласка, чи не думали ви, можливо, добудувати будинки Войцеховського? Можливо, так от збиралися колективом і... А давайте допоможемо простим людям. Була така думка? Скажімо так, девелопер – це комерційна структура, і основна мета будь-якого девелопера, будь-якого бізнесу – це отримання прибутку взамін на те, що ти надаєш благо там, або там, надаєш свій продукт. Стосовно того, щоб добудовувати інші проекти, то поки що таких думок не було, можливо, з'являться. Дивіться.